Безумовно, всі учасниці конкурсу «Королева України» чарівні і прекрасні. Але, як стверджують організатори конкурсу, зовнішня краса є не єдиною умовою для перемоги на цьому святі краси. Гранд-фінал національного телеконкурсу «Краси і таланту» відбувся наприкінці травня у Національній опері України, а стартував він ще у грудні 2012-го. Зйомки проходили в Україні, Анталії та у Греції на острові Кріт. На прес-конференції, що відбулась в одному зі столичних готелів, безпосередньо перед фіналом, начальник консульського відділу посольства Греції пан Григоріадіс розповів, що перебування українських красунь в його країні стало справжньою сенсацією. Конкурс «Королева України» є самостійним з 2008 року і має дещо більш інтелектуальне, ідейне навантаження, ніж інші подібні заходи. Всі учасниці шоу пройшли найсуворіші випробування перед тим, як потрапити до фіналу. Не дуже готуються і вони пройшли, повірте мені, жесточайші, ну, як би, і відбори, і конкурсні завдання. У них був в Анталії, в Турції. Экопроекты, которые они презентовали. Вот сегодня будет ток-шоу по поводу экологических проектов. Ну, в общем, такие моменты, которые, в общем-то, и на сообразительность, и на смекалку. Девушка-победительница получает 100 тысяч. Эти 100 тысяч она использует на благотворительность. И каждая девушка уже выбирает себе, что она хочет. Допустим, я в нашем родном Симферополе сотрудничаю с детским домом. При відборі кількості учасниць від кожної області та міста існує певна квота. Але цього року з Чернігова до участі у фіналі потрапили три дівчини. І підкорили членів відбіркового журі наші красуні не тільки своєю зовнішністю. Какую не возьми, вот знаете, ну просто звездочка, и звездочка в очень хорошем понимании, и воспитанный хорошо, и общительный, и человеческие качества великолепные, поэтому тяжело будет, вы знаете, как бы и не хотелось всем конкуренцию устраивать между собой, но тем не менее у нас идут как все равно личностные параграфы и параметры, и побеждает всегда только личность. Грандіозне, по-перше, за ідеєю дійство побачили члени журі та гості конкурсу «Королева України 2013» на сцені Національної опери. Тема цьогорічного шоу – океан. Його краса, велич, глибин, різноманітність морської флори та фауни. Справжні хвилі нібито випліскувалися зі сцени. Морські цариці, грецькі богині, рибки з коралевих рифів і навіть шторм. Всі ці образи, представлені учасницями, заворожували і приковували погляди глядачів. Чернігів на конкурсі представили Аліна Котлубай, номер 9, Анастасія Сух, номер 10 і Марія Макатер, номер 23. Спочатку дві наші дівчини потрапили у 12-ку півфіналісток, а потім неймовірні хвилювання і 17-річна Анастасія Сух потрапляє у фінал конкурсу «Королева України». Яскравим доповненням до виходів конкурсанток стали пісні зірки світового масштабу Боссона. Його сингл «One in a Million» з відомого голівудського фільму підкреслив ексклюзивність події. Анастасія Сух з Чернігова увійшла до п'ятірки переможець. Спасибо большое. Город нас поддерживал. Я хочу передать всем привет и всем спасибо тем, которые поддерживали и болели за меня и за девочек, которые из Чернигова. Передать Чернигову, чтобы он гордился. Он должен гордиться своими девушками, потому что в нашем городе действительно живут самые красивые и самые талантливые девушки Украины и мира, не побоюсь этого слова. Взагалі, сьогодні телепроект «Королева України» проходить під егідою світових конкурсів краси. Володарки головних титулів представлять нашу країну на найпрестижніших форумах краси – «Міс-модель світу», «Міс-земля» і «Красуня світу».